Вітаю вас, продовжуємо інформувати про перебіг подій у регіоні. У студії Тетяна Яременко. Коротко про основне. Навчитись ходити – найзаповітніша мрія 13-річної Марини та її родини. Херсонці організували благодійний фотопроект. За 2 місяці вони зібрали гроші на параподіум. До Каховки приїхав з гастролями Харківський театр ростових ляльок. Далі про це та інше детальніше. Навчитись ходити – найзаповітніша мрія 13-річної Марини та її родини. Дівчина від народження страждає на ДЦП. Щоб допомогти їй, херсонці організували благодійний фотопроект «Здійснення дитячої мрії». За 2 місяці вони зібрали гроші для придбання параподіуму. Як це було, дивіться далі у нашому сюжеті. Марина любить малювати, багато читає, слухає музику і мріє навчитись ходити. Для цього їй був потрібен параподіум – динамічний вертикалізатор, який дозволяє не тільки стояти, а й одночасно займатися на тренажері. Ми, коли піднімаємо, вона намагається ходити. Ми зробили одну операцію їй. Немножко, неудачно. Одна ножка – добре, вторая – немножечко. Я думаю, що вона піде у нас. Вона пойде, да? Вона така опорна дівчинка, активна дівчинка, не то, що вона там лінива, але вона дуже активна дівчинка, дуже хороша дівчинка. Більше 2 місяців роботи, 4 фотопроекти, понад 500 учасників. Усе заради того, щоб зробити мрію 13-річної Марини Браницької реальністю. Після таких проєктів таке, знаєте, тепло в душі, що ти допомагаєш, що ти частинку себе вкладаєш і допомагаєш діткам здійснити їхні мрії. Вважаю, що такі проєкти мають бути і має їх бути набагато більше, тому що коли ми разом, ми можемо створити чиїсь мрію, ми можемо допомогти, неважливо, дітям або дорослим, і це якось об'єднує людей, і ми можемо самі дарувати тепло, можемо самі дарувати добро. Спільними зусиллями херсонці зібрали більше 19 тисяч гривень на параподіум. Нам дають полчаса, щоб ми зібрали дівчинок і прическу, макіяж, бачите, одновременно все робимо, тому спішимо, щоб дівчинки були красиві і могли прийняти участь у фотосйомці, допомогти тим самим дівчинці приобрести параподіум. Ми працюємо на благотворительній основі, як волонтери, можна сказати, ми приходимо просто, щоб допомогти. Ось ми привезли вам параподіум. Ми дуже сподіваємося на скорішу реабілітацію Маринки. Це для вас. Спасибо большое. Сьогодні Марина стала на крок ближче до мрії. Ми разом з учасниками благодійного фотопроекту завітали до неї. Побачивши знімальну групу, дівчина продовжує читати. Перед камерою поводиться невимушено. Цією командою ми дуже віримо, що Маринка наша маленьке сонечко, да. Вона... Бачите, вона зараз за кадром, але вона підтверджує, що вона встане на ніжки і вона зможе ходити. Ми дуже в це віримо. Дуже дякую всім, хто це організував, хто допомагав, для того, щоб Марина навчилась ходити. Фотограф проєкту Людмила Стецюк переконана, що допомагати не складно, головне – бажання. А вот такие добрые дела, особенно когда они делаются в команде, особенно в поддержке, можно добиться очень многого. Вот. Люди, с которыми приходилось сталкиваться, все, мне казалось, с радостью откликаются на это. С радостью и с любовью, потому что каждому хотелось помочь. Потому что помощь – это, как говорится, добрые дела. Не надо кому-то говорить, что я хочу сделать, надо просто идти и делать. Попереду в Марини тривалий курс реабілітації. Анатон, Ігор Петченко, телеканал «Скіфя». До Каховки приїхав з гастролями Харківський театр ростових ляльок. Про специфіку роботи у цьому жанрі наші кореспонденці розповіли актори. Дивіться про це у наступному сюжеті. Актори театру ростових ляльок готуються до виступу. За лаштунками перевдягається Іван Бацій. Він грає головного негативного персонажа – пінгвіна. Незважаючи на це, говорить, діти люблять його героя. По сценарію він негативний герой, він вічно пакостить, він робить, що йому захочеться. Він хоче повернутися в Антарктиду до себе. Якщо пінгвіни, то як вони рухаються, взагалі, животні пінгвіни? Це мелкими шажками, там, щоб, видно було, що він говорить в рацію, потрібно теж як-то головою кивнути, і це, щоб клюв там. У театрі 5 акторів. Трупа гастролює Україною 3 місяці, а за 2 роки існування вона побувала у багатьох містах. Вроді може бути і город небольшой, але там красиво.
именно вот приезжаешь красиво. Вот из последних, где я был, это Закарпаття, это город Рахов. Як у справжніх мандрівних акторів, у них немає постійних ставок. По-разному буває. Це залежить від зрителя. Буває, вроде большой город, а вот зал, допустим, ну, не сильно много емоцій. А буває, вот заїжджаємо, ну, маленький относительно город. Допустим, взяти вот сьогодні був Таврійськ. І от тепло встретили, все хорошо. У колективі жодного професійного актора. Анна Золотоверха навчається заочно на кіберполіцейського. За виставу дівчина встигає замінити три образи: зебра, Angry Birds та бараш. У таких костюмах спекотно. Ми співаємо, поки ребята виступають, то есть каждый пытается друг другу помочь, как-то там растянуть, подтянуть, добавить времени, чтобы каждый успел переодеться, перевоплотиться, грубо говоря, потому что мы не переодеваемся, мы перевоплощаемся, берем на себя полностью роль. Когда ты одеваешь куклу, и, ну, ростовую куклу, да, ты ее одеваешь, там уже все прорисовано, глаза, рот, все, и тебе надо играть телом. Тебе надо показать свою эмоцию именно телом, пластикой. Вони почуваються однією родиною, і гастролювати країною їм подобається. Оксана Хлібос, Владислав Копрій, телеканал «Скіфія». Наразі це вся інформація. Дочекайтесь прогнозу погоди. Ми з вами зустрінемось о 17, о 19. Хай щастить! Сьогодні вночі та завтра вдень по Херсону та області очікується хмарна погода без істотних опадів, вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 0+4, вдень +2, +7. По Херсону вночі 1-3, вдень 5-10 градусів вище нуля.